У краєзнавчий музей ікона Богородиці Одегітрії з Дорогобужа потрапила у 80-х роках минулого століття. На її реставрацію пішло майже 10 років. Краєзнавці згадують, коли ікона потрапила їм до рук, вона мала зовсім інший вигляд. В тому стані, яка вона дійшла до нас тоді, вона виглядала зовсім інакше, тому що повністю була перемальована, і той живопис, який ми бачимо сьогодні, це було скрито за шаром новітнього живопису, який був зроблений якимись непрофесійними майстрами. Датована ікона 13 століттям. Сьогодні вона входить до ілюстрованого матеріалу підручників з історії України 7 класу. Ще однією гордістю музею є образ Христа Пантократа. Розпис ікони виконаний у 15 столітті італійськими майстрами. Рівненські фахівці впевнені, жоден музей України не може похвалитися такою колекцією ікон. До слова, сама будівля обласного краєзнавчого музею теж є пам'яткою архітектури національного значення. Втім, нині вона потребує значних капіталовкладень. Керівництво закладу вже не один рік чекає на фінансову допомогу з Держказни. Є кошторис на проведення ремонтно-реставраційних робіт. Обраховується він майже 4 мільйони гривень і розбито є на 5 років, як ці ремонтні реставраційні роботи будуть проходити. Надіємося, що кошти держава віднайде. А це ще одна пам'ятка архітектури національного значення у Рівному – Свято-Успенська церква. Зведена вона у 1756 році і є найстарішою будівлею міста. Історія храму досить цікава. За легендою, у церкві молився сотник Іван Гонта, а у 60-х роках минулого століття радянська влада планувала знести святиню. Тоді відстояли Свято-Успенську церкву жителі вулиці Шевченка. Нині старовинний храм, запевняють священники, знаходиться у доброму стані і реставраційних робіт не потребує. Архітектура з храму вона не була змінена, але було що поставлено, можливо, два куполи цих маленьких. Дуже багато людей, які подорожують, які заїжджають в наше місто. Місто вони заходять неодноразово в цей храм. Можливо, хтось заходить поцікавитись архітектурою, старовинною пам'яткою. Загалом Рівненська область багата на об'єкти культурної спадщини, кажуть фахівці. Це і пам'ятки архітектури, історії, монументального мистецтва та пам'ятки археології. І щороку їхня кількість все збільшується. В Рівненській області знаходиться близько 3000 пам'яток. Кажу близько, тому що кожен рік виявляється все більше нових і нових. Одна, дві, три, десять, але все рівно збільшується, скажімо так, кількість пам'яток. У відділі охорони культурної спадщини обласної адміністрації розповідають, більшість пам'яток на Рівненщині перебувають у не найкращому стані. Згідно з відповідним законом, в Україні мав бути створений спеціальний орган, який би контролював стан цих пам'яток. Однак такого досі немає. На жаль, поки що в Україні законодавча база трошки відстає від життя, тому що по всій Україні так і не було створено окремих органів охорони культури і спадщини. На нашу думку, все-таки, в першу чергу, це проблеми не грошового варіанту, а дійсно варіанту законодавчого. Ну, але безумовно, і хотілося б, щоб трошечки більше було коштів на збереження об'єктів культурної спадщини. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».